Податок на армію в дії. Загальнодержавний військовий збір набрав чинності 3 серпня. Коли готувався законопроект, автори планували, що сплачувати його будуть лише ті, хто мають офіційну зарплату більше 40 тисяч гривень на місяць. Але у затвердженій редакції збір стосується всіх без винятку працюючих українців. Скільки ж із кого будуть вираховувати, знає Вадим Потатуєв. 1,5% від зарплати загальнодержавний воєнний збір офіційно вступив в силу 3 серпня. Відтепер зі всього працюючого населення країни будуть отримувати гроші на потреби армії. Відсоток відраховуватимуть з так званої брудної зарплати. Якщо ми скорелюємо, наприклад, на місто Вінниця, то до кінця поточного року ця сума коливається в межах 35 мільйонів гривень. Це серйозний фінансовий ресурс. Якщо ми б говорили в річному вимірі, то це сума десь порядка під 70 мільйонів гривень. Якщо говорити про Вінницьку область, то це сума десь порядка під 150 мільйонів гривень в річному вимірі. Гроші автоматично вичитуються з зарплати і надходять в казну разом з іншими податками. В середньому з кожної заробленої тисячі на армію піде 15 гривень. Сума нібито незначна, але серед вінничан новий збір викликав неоднозначні емоції. Нормально. Я думаю, що це потрібно. Куди ті гроші дівалися, що здавали по 5 гривень? Де ті гроші? Де ті гроші? Чого діти роздіті, голі, босі, голодні там, без води, без нічого? Чого ми всі здаємо? І зараз вони зробили оце, як ви кажете, що будуть вищитувати. Куди ті гроші будуть йти, якщо нічого їм не попадає? Якась офіційна війна, що ніхто не сказав, що у нас офіційна війна. Да, негласно, всі замалчують. Як ніхто не називає це як війна, не називає, наприклад, сепаратистів терористами, убійцями. Ну, налог є. Прекрасно, браво. Негативно ставлюся. Чому негативно? Тому що і вправду невідомо, куди підуть ці кошти. Немає відкритих цих списків, що на що було витрачено. Немає де. Де побачити ці списки, на що були витрачені ці кошти, куди вони дійсно пішли. Верховна Рада утвердила і так званий податок для олігархів. Його ще на стадії розгляду закону пропонували як альтернативу військовому збору. В результаті прийняли обидва. Рентні платежі по руді, як чорних, так і кольорових металів. Підняті досить серйозні, майже в 2 рази. Рентні платежі від видобутку нафти, газу та інших корисних копалин. Обидва збори ввели до 1 січня 2015 року. До цього часу прогнозують завершення АТО. У противному випадку термін дії зборів подовжать. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».